Я просто зараз бачу, який процент людей, ті, які кажуть, зараз війна у травні закінчиться, або там і це кожен рік, між Пасхою і Днем Незалежності. І якби це просто були балачки. А так люди розслабляються, вони перестають донатити, вони думають, що все нормально, та по телевізору сказали, що от уже ми тут. Хлопцям потрібна допомога. І вона потрібна зараз, як ніколи. У 22-му стільки не потрібно було, як зараз. Я рахую, що в Слов'янську, має сенс залишатися, тільки якщо ти допомагаєш військовим. Бо ми тут поки потрібні. Ми з самого початку зробили цей вибір свідомо з чоловіком. У нас немає маленьких дітей. Прилетить, аби ручку-ножку не відірвала, а так уже, щоб кремація не понадобилася. Тут без чорного гумору ніяк.